Наразі, як ви вже почули, бере участь у нас більше 600 спортсменів в цьому турнірі з 17 регіонів України. Тобто представилися у нас більше, близько 80% всієї України сьогодні буде змагатись спортсменів, так, буде змагатись на сьогоднішньому турнірі. Показувати свою майстерність і дійсно прагнути до перемоги. Тому на цьому шляху хотілося б побажати успіху, дійсно насичених вражень від даних змагань протягом кожного з трьох днів. І нехай переможе найсильніший. За вас!